А ще тим часом є причина, чому у нас тут в Україні не розголошують точну кількість загиблих військових. Бо цю інформацію ворог може використати у власних цілях. Про це заявила заступниця міністра оборони Галина Маляр. Вона пояснила, чому ж держава мовчить якраз про цю кількість загиблих, за її словами, обумовлено військовою необхідністю під час воєнного стану. Інформацію не повинен знати ворог, адже по цим даним військові фахівці Російської Федерації можуть зробити чимало висновків та використати її для аналізу і планування. Саме тому до завершення воєнного стану ця інформація закрита і не підлягає оприлюдненню.